Від 9 до 16 вересня у Вінніпегу відбувся синод єпископів Української греко-католицької церкви, у якому взяли участь 38 єпископів з України, Канади, Австралії, країн Центральної і Західної Європи і Латинської Америки. Ми полетіли до Вінніпегу, щоб могти вам докладніше розповісти про цей важливий синод, який проходив на 100-ту річницю прибуття до Канади першого українського католицького єпископа з України. The TV reports on the Synod of Bishops of the Ukrainian Catholic Church are sponsored by the law firm of Hrycina, Pathomet and Hamiuka. We encourage your involvement in church community life. Офіційний акт відкриття Синоду єпископів Української католицької церкви відбувся 9 вересня у Вінніпезі урочистою архієрейською літургією в Катедральному соборі святих Володимира і Ольги, в якій взяли участь численні єпископи, священники, богопосвячені особи та мир'яни. Якби не та сила народу, сила мир'ян, та церква би ніколи не воскресла. Але тут в Канаді ви маєте справді величезну, неперервану традицію дуже діяльних мир'янських організацій. Синод в Канаді заплановано в 100-ту річницю прибуття до Канади першого українського католицького єпископа з України Никити Будки. Theme of the laity, Miriana, is important, seen together with the topic the bishops have worked on for several years that we call Vision 2020. And it's a program where we're looking ahead to the year 2020 and what will our church look like and what do we expect of it in that year. На відкриття священного синоду єпископів прибули гості, представник конференції Римо-католицької церкви у Канаді владика Джеймс Вернер, архієпископ Вінніпецької архідицезії і владика Юрій Каліщук, архієпископ і митрополит Української православної церкви Канаді в єдності з Константинопольським патріархатом. А якщо ми дійсно частина одної Київської церкви, то ми повинні шукати ті шляхи до відновлення тої єдності, яка колись у нас існувала. Робочі засідання синоду розпочалися у понеділок, 10 вересня, у маленькому містечку Портаж-Ла-Прері на 80 кілометрів на захід від Вінніпегу. І секретар синоду владика Богдан звітує, що вже у вівторок синод єпископів зосередився на розгляді головної теми – роль мир'ян у житті і місії церкви. Ми присвятили цілий день розгляду головної теми синоду, тобто мир'яни, їхня роль в житті і місії церкви. Задля того ми сюди приїхали, і нам допомагали дослідити цю тему 4 доповідачі – отець Тарас Барщевський, пан Олег Беген, митрополит Лаврентій Гуцуляк, як рівно ж отець Андрій Онуферко. Ці доповіді ми уважно заслухали, а пізніше працювали після обіду в маленьких групах, спершу тематично, де ми застановлялися, як може наше мир'янство краще реалізувати своє християнське покликання в житті церкви. А пізніше ми застановлялися вже в регіональних групах, які є такі позитивні сторони і які є труднощі в наших регіонах, щоб оцю місію мир'ян ми могли успішно виконати. Як щойно згадано, про активність мир'ян у парохіях Української католицької церкви сьогодні і про екумінізм звітував отець доктор Андрій Онуферко. Отже, є основні точки, які ми поручаємо цілій церкві, а це є Боже слово катехізація, друге – це оживлення літургійного життя і особистої молитви, третє – це є служіння ближнього, харитативна діяльність, четверте – це звернення на аспект, хто це має робити, провід і управління дарами, англійське слово stewardship. Ми це переклали управління дарами, бо Господь Бог дає кожній церкві дари. І наші мир'яни можуть докласти своїх дарів. Дар часу, дар талантів, дар скарбу. Отже, добрий парох вміє оцінити, що є доброго в його громаді і вміє це використати. Важливо пам'ятати, що церква є спільнота, і мир'яни є основною частиною цієї спільноти. Церква – це є ми всі разом, не лише духовенство, але всі християни становлять церкву. Церква – це є спільнота, де одні за одних дбають, і
допомагають рости у благочесті, у доброті, рости ближче Бога. Голова патріаршої літургійної комісії владика Бенедикт Алексійчук в розмові із нами підкреслив, що мир'яни мають бути свідомі, що парохія їхня, і згадав малодискутовану проблему – брак розвинутої духовості в Україні через довголітнє панування Радянського Союзу. Парафіяни не мають тої відповідальності, свідомості за парафію, за життя парафії, за те, що це є їхня парафія, що це є їхня відповідальність. Я думаю, над тим ми мали досить багато працювати, і про це ми говорили саме на синоді. Важливо звертати увагу на те, що ці люди, які часто, може, це молоде покоління, не стільки діти, а навіть самі парафіяни, народжені, виховані в Радянському Союзі, вони не мали такої сталого формації катехетичної, правда ж, деколи родинної. І тому на це треба звертати увагу, щоб виховувати цих людей, навчати їх, чи старших людей, чи молодше покоління, про правди віри, про церкву, про Євангеліє. Тому хоч людей є досить багато, але щоб формувати і виховувати їх, це праці не початий край. Серед єпископів, мабуть, найстаршим був єпископ Василь Лостенд із Стемфорд, Коннектикут. І якщо мова про відбудову церкви, єпископи мусять почати від себе. We're discussing how to improve our relationship in the church with the laity, but most of all, what the laity can do for the church, their obligation towards the future of our Ukrainian Catholic communities. That is the big issue presently. Now, in order for them to respond to us, we have to go to work and evangelize. But first of all, we the bishops have to be evangelized. We have to be converted. We have to preach the Lord Jesus. And you know another thing? People out there, we rarely talk about the devil. And believe me, alive and well and really doing a good job on all angles. We church have a moral obligation to defend everybody on every aspect. It is so important today. Because the secularism in the world is destroying our communities. And you know what I'm talking about. I don't have to go into any political issues, but that's it. How the laity is going to respond and keep the family together. The family is so important. At one point we realized, you know what? We're going to have to start with our priests. And so over the past year, we've been gradually meeting with representatives from each eparchy, and in each individual eparchy, we've developed what we call an instrumentum laboris, which is this working, this kind of like workbook, or where we present the main aspects of the vibrant parish, and then do workshops with them, thinking about, well, how is this supposed to be implemented in daily life? We've already probably covered something like, I'd say we've already done around 3,000 of our priests all over. And we last year, already by January, we had met with representatives from all of our churches all over, from Ukraine and Kazakhstan, all the way through Western Europe, North America and Australia, and South America as well. The church is, of course, composed of laity. The laity is very important to the church, and we're discussing ways and means to get to the laity, especially those that are not churched, with the new evangelizations, which the previous Holy Father talked about, and the present one, and our own Patriarch talks about, to re-evangelize our people so that they could be good Ukrainian Catholics. Наймолодший, недавно назначений єпископ Борис Гудяк нагадує, що треба свідомо визнавати дари і заслуги мир'ян, і тим притягати до участі в церковному житті. Церковний ієрархічний провід, єпископи, але також священники мають особливу відповідальність розкривати, розпізнавати дари мир'ян, визнавати ці дари. І я думаю, що це є дуже такий плідний принцип
який, дай Боже, буде розвиватися. Тут консенсус є, що принаймні на принциповому рівні це є правильно. А очевидно, наша церква, яка зазнала такі травми в ХХ столітті, вона потребує часу, щоб на різних континентах з тими непростими завданнями йти в дусі часу і назустріч сучасним проблемам. Що найголовніше, відбулися заслухання звітів синодальних комітетів, які мають за завдання представляти стан життя церкви в різних ділянках. Рівно ж ми звернули увагу серед тих звітів комітетів особливу увагу нашу на катехізацію дорослих, молоді, дітей, як рівно ж на справу емігрантів. Знаємо, що за останніх 20 років багато мільйонів наших співгромадян виїхало за межі України, і наша церква їх приймає там, де має свої структури, або йде за ними, щоб їм послужити там, де наших структур немає. В таких країнах, як Іспанія, Італія, Португалія, Греція. Отже, але там, власне, в тих новітніх країнах, країнах новітньої еміграції, наші вірні зустрічаються з великими труднощами, проблемами, і ми, власне, застановлялися, як би ми могли їм краще послужити, їм краще допомогти. Рівно ж багато уваги ми приділили душпастирству молоді, тому що молодь – це є майбутнє народу, церкви, і нам залежить на тому, щоб молодь наша об'єднювалася. Сьогодні нам цьому дуже допомагають ті новітні технології, комп'ютерні різні технології, і ми підтримали цю ініціативу, яка вже існує в Україні, а саме створення єдиного молодіжного простору, де молодь може через різні засоби комунікації, через інтернет спілкуватися між собою на релігійні теми і таким чином підтримувати себе у тому християнському свідченні. На другий тиждень почуємо від єпископів про сьогоднішній стан Української католицької церкви. Синод єпископів організований, щоб дати єпископам час застановитися і подумати про оновлення церкви. Нам дано зрозуміти, що тут не було місця на справи дисциплінарного характеру. Це, напевно, розчарування для тих, що відчували потребу чим скоріше провести порядок в своїх єпархіях і парохіях. Але синод ясно вирішив шанувати мир'ян, зрозуміти їхні дари та включати їх в життя церкви. Час скоро покаже, котрі єпископи і священники виконують директиви синоду, а котрі ні. Я Юрій Клюфас для телемережі «Контакт». Надіюся на найкраще. На другий тиждень почуємо коментарі єпископів про сучасний стан Української католицької церкви. The TV reports on the Synod of Bishops of the Ukrainian Catholic Church are sponsored by the law firm of Hrycina, Pathomet and Hamiuka. We encourage your involvement in church community life.